Доброго здоров'я вам! Навіть улітку немало подолян живуть із меланхолією та сумом. Хронічна втома дуже впливає на наше самопочуття і здоров'я. Проте вихід є. Занепад сил і втому допоможе подолати матінка природа. У її арсеналі добре відомі нам грецькі горіхи. До слова, свою назву ці смачні плоди отримали через грецьких купців, котрі понад 1000 літ тому завозили їх до Русі. Ядро горіха нагадує людський мозок, і в давнину цілителі вважали, що саме горіхи позитивно впливають на наш розум. Сучасні ескулапи науково довели, що вони справді надто корисні. Недарма їх споживають йоги з часів Авіценни для того, щоб зняти втому, відновити сили. А якщо до розтовчених горішків додати ще ложку-дві меду, отримаємо чудодійний засіб від недуг, що пов'язані із виснаженням організму. Тож набирайтеся сили і снаги від самого моєї природи і дивіться формулу здоров'я. В Україні більше мільйона онкологічних хворих, зауважують експерти. До групи ризику занедужати на ці недуги вони занесли кожного четвертого чоловіка та кожну п'яту жінку. Це дуже велика цифра, вважають експерти. Окрім того, понад дві третини онкохворих потребують променевої терапії. У той же час у нашій країні зношене майже все медичне обладнання, убога матеріально-технічна база. Створення інноваційних центрів за принципом державно-приватного партнерства – дуже актуальна ідея для України. Національний інститут раку має розвиватися саме у цьому напрямку, наголошують експерти. А ще нагальною проблемою є використання переваг телемедицини, яка дає змогу на заході наблизити високоспеціалізовану меддопомогу до пацієнта у найвіддаленіших територіях. Крапля крові рятує життя, а донорство крові – це обов'язок кожного. Ми завжди знали про ці непромінущі істини, проте саме зараз вони набули особливого значення для кожного українця. Адже донорська кров допомагає рятувати життя військовослужбовців, які лежать у лікарнях із важкими пораненнями. У Дніпропетровську другий донорський день. В обласній станції переливання крові приймають кров для поранених українських воїнів від самого ранку. На час приїзду нашої знімальної групи у центрі було багато юних і молодих облич. Про те, що потрібна кров для бійців, дізналися з різних джерел та одразу відгукнулися. Ми маємо взагалі кожен робити зараз в даному положенні в нашій країні. Хоча б хоч який, хоч на чуть-чуть українець. Він має прийти і здати кров. Виконувати долг. Хоть как-то. Приходят просьбы от банка крови и от города на предприятие помочь и прийти сдать кровь. И как бы мы откликаемся. Донори приходять різного віку, від 18 та старші. Тут же переповідають один одному зворушливі історії. Так у перший донорський день прийшли бабуся та онука. 22-річна дівчина здавала кров перше та знепритомніла. Натомість її енергійна моложава бабуся після здачі крові почувалася прекрасно. Ні тобі запаморочення, ні проблем з тиском. Обидві жінки зі станції переливання пішли щасливими, бо дуже хотіли допомогти. Приходять різні. Приходять молодіж, приходять студенти, приходять інженери і судді сьогодні були бога. Тіра всі і різного возрасту. Почесний донор України Олександр Карий рятує життя співвітчизників майже 20 років. Колись давав кров для воїнів-афганців і тепер хотів допомогти хлопцям. Та відмовили, бо нещодавно хворів. Замінитель крові не знайшли до сих пор в наше время. Часа кров – це єдине остається лікарство, щоб підняти чоловіка з смертного гадра. Я б за те, щоб час ще більше розвернути роботу, як при Совєтському Союзі була. Щоб агітація зараз возобновилася знову. Що ще не всі люди розуміють, що треба приходити і здавати кров безвозмездно. Олександр Віталійович тримає потерті донорські посвідчення та сертифікат донора, рядки з якого беруть заживе. Тісно зв'язан навіки з тобою, хто без крові твоєї не жилець. Посмотри, скільки рядом з тобою благородних, спасенних сердець. Якщо перепади температур, особливо літня спека, вам надто дошкуляють, запам'ятайте кілька порад, що допоможуть пережити їх. Насамперед, якомога менше часу проводьте на палючому сонці. Створіть
про холоду у власному помешканні. Не забувайте про щоденне вологе прибирання. Ваш одяг та взуття мають бути натуральними. І оскільки головний порятунок у воді, постарайтеся побільше пити та подбайте про вологе обтирання. Батькам, які хочуть повести дітей до моря, варто врахувати, що немовлята, морське купання не завжди на користь. У такому ніжному віці дуже легко підхопити інфекцію. Не забувайте і про літні небезпеки, що загрожують серйозними проблемами зі здоров'ям. Ведмежа лапа, Гераклова трава, помста Сталіна, окупант. Все це назви однієї рослини, великої та гарної зовні, проте отруйної. Потрапляння соку борщівника на шкіру призводить до опіків та суттєвого погіршення самопочуття. Борщівник недарма зажив репутацію окупанта. З кожним роком він відвойовує нові території. До прикладу, біля гіпермаркету «Таврія» зарості гераклової трави підступають впритул до пішохідної доріжки. Тоді як більшість перехожих не відають про отруйні властивості рослини, схожої на гігантський кріп. Ви знаєте, що це за рослина? Ні, не знаю. Може, дурман? Ні. Дурман якийсь, так? Борщівник – рослина, завезена в Україну з Кавказу. Туди ж вона потрапила з Північної Америки. На Кавказі ведмежу лапу свого часу успішно використовували як корм для худоби. Тому Сталін наказав вирощувати борщівник в Україні і європейській частині Росії. За часів Хрущова гераклова трава зникла з вітчизняних полів. Проте перебралася на узбіччя доріг, поступово перетворившись на справжнє лихо для краян. Варто лише торкнутися до рослини чи забризкати шкіру її соком, а потім уражене місце виставити на сонце, і опік гарантований. Борщовик, ви знаєте, така розлуга рослина потужна, сік якої, коли попадає на шкіру, визиває вкрай неприємні важкі захворювання, проявляється пухирями, запаленням, погіршенням загального стану. Не з чуток про опіки борщівником знає і хмельничанин Олександр. Жертвою соку гераклової трави чоловік став рік тому. Ну, я просто скошуваю. І все, і пузира, ноги, руки, морда. І довго воно трималося? Так. Да. Скільки? Ну, місяців за два. Да. І болюче, і не заживає, і пухир такий получає, опіки такі великі дає він. У таких випадках медики радять не зволікати, а одразу звертатися по кваліфіковану допомогу. При попаданні соку борщовика треба його змити. При розвитку захворювання обов'язково звернутися до медичного працівника. І нічого страшного не відбудеться. Борщівник не лише отруйний, а й дуже живучий. Боротися з небезпечним окупантом нині мають комунальники та надзвичайники. Ми на цей рік передбачили певну кількість коштів. За рахунок цих коштів ми укладаємо угоду, уклали з МНС нашим, і вони будуть виконувати цю роботу. Вони його будуть знищувати, косити. В першу чергу вони його будуть косити. До того періоду, поки він не почав викидувати зернята. На узбіччі ж автомобільних шосе війну борщівнику оголосили дорожники. Минулого тижня працівники облавтодору за допомогою гербіцидів знищували гераклову траву вздовж ділянок доріг Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка та Житомир, Чернівці. Як стверджують астрологи, у кожної живої істоти і в людини також є біологічний годинник, що йде синхронно із природними ритмами, але поступово він починає давати збої, і вже під кінець життя організм уже не може адаптуватися до постійних змін зовнішнього середовища. Настає його загибель. У людей, що ведуть неправильний спосіб життя, мають шкідливі звички, живуть у нездоровому навколишньому середовищі, вживають забруднені продукти і воду, біологічний годинник зношується набагато швидше. Пам'ятайте про ці можливі ризики, уникайте їх і живіть здоровим і повноцінним життям, у якому не буде стресів, переживань і головного болю. Термін «мігрень» запропонував ще Великий Гіппократ у 5 столітті до нашої ери. Щоправда, у ті далекі часи причина головного болю не була достатньо вивчена. Отож, мігренью називали всі напади болю, які періодично виникали в одній половині голови.
Що таке мігрень? Це захворювання, яким хворіли наші знаменитості. Це і Ньютон, і Фрейд, Чайковський, Бетховен. Я би сказав навіть більше. Це стосується людей, у яких, можна сказати, навіть започатковані глибині, як ви бачите, задатки знаменитості. Адже візьмемо навіть Ньютона. Напевно, не всі знають, що Ньютон в школі мав трійки по фізиці, але пройшов час і життя поставило все на місце. І ось таких скритих, як кажуть, знаменитостей популяції населення приблизно є 10-15%. Тобто кожен шостий або десятий хворіє даним захворюванням. І ось це настільки серйозне захворювання, що воно входить в двадцятку серйозних хвороб, яке мішає праці, нормальному життю. Люди, котрі полюбляють екстремальні види спорту, живуть у постійних стресах, чварах, виплескують на інших негативні емоції, мають знати, що після такої бурі, коли в організм потрапляє надмірна кількість адреналіну, настає період виснаження і дефіциту. Тому головний біль – неодмінний супутник кризових ситуацій. Одна із останніх пацієнток розказувала мені свої скарги. Вона каже, ви знаєте, у мене приступи. А приступи такі пульсуючого головного болю, яка триває від приблизно від 4 до 72 годин, ці пульсуючі головні болі переважно або в правій, або в лівій половині голови, але деколи буває, що болить і вся голова. Приступи обов'язково супроводжуються нудотою. В ще гірших випадках буває блювота. І особливо, що кидається в вічі, як сказала мені пацієнтка, ви знаєте, мені тоді дуже мішає світло, шум. Я хочу зжати голову руками, тихенько прилягти, щоб було темно. І коли я проснуся, все стає більш-менш нормально. Але перед цим приходиться ще приймати ряд препаратів, це вже друга тема. Спеціалісти кажуть, мігрень найчастіше переслідує нас через нудьгу. Лежачи на дивані, швидше заробити болячку, аніж гуляючи на свіжому повітрі або коли займаєтесь цікавою справою. Чимало пацієнтів скаржаться на те, що страх і самотність прискорюють напади головного болю. Якісь зігзаги, блискавки перед очима, або появляється шум в ухах, дзвін, якесь головокружіння. Правда, навіть деякі відмічають, що з'являється терпкість кінцівки, яка розповсюджується на всю частину тіла. Ну, багато звертають увагу на те, що їхні батьки, діди, бабусі також мали щось подібне. І це не дивно, адже генетика – це річ серйозна. І доказано, що якщо батько один хворіє на мігрень, то це передасться потомкам в 20% випадків, якщо мати – 72%, а якщо батько і мати хворіють мігренью, то забезпечення мігренью дітей підвищується до 90%. Послідовники Гіппократа уже описали багато різних видів мігрені, що лікуються по-своєму. Проте є застереження – недуга досить складна і потребує не лише ґрунтовних медичних знань, а й сучасних методик досліджень, зокрема стану судин, мозку, внутрішньочерепного тиску. Якщо змінилась характер головної болі, головна біль стала прогресуючою, стала частішою, довшою, тривалішою. І якщо ця головна біль не піддається впливу медикаментозних препаратів, особливо ті, які були ефективні раніше, це вже потребує огляду невролога, тому що щось, як то кажуть, не те. Або візьмемо другі випадки. Якщо ці головні болі з'явилися після 50 років, якщо ці головні болі супроводжуються підняттям температури, або якщо ще людина відмічає, що от мене постійно або періодично болить голова, і якась з'являється хиткість, або якась з'являється слабість в руці-нозі, або якась невпевненість при рухах, з'являються зорові розлади, треба мерщій, щоб дивився спеціаліст. Тобто, в першу чергу, невролог, тому що це, як я завжди кажу, не дай Бог нікому, це червоні прапорці, які кожен повинен пам'ятати і швидко, оперативно на них відреагувати.
Як зарадити собі, коли медична поміч ще далеко, а ви вже відчуваєте наближення хвороби? Насамперед, не чекайте, доки біль посилиться. Випийте чашку міцного солодкого чаю з будь-якими солодощами. Значна кількість глюкози, що вкрай необхідна головного мозку у стані гіпоксії, може зупинити напад. Хоча, безумовно, ми можемо впливати не на всі фактори ризику. Якщо розкласти все по полках, то частина залежить від людини, а частина від людини не залежить. Що від людини не залежить? Ось мені пацієнтка каже, ви знаєте, що коли я бачу, що міняється погода, то я вже знаю, бо в мене вже приступи мігренозної болі. І вона каже, якщо дуже яскраве світло, то вже може спровокувати. Або є, наприклад, сильний шум, десь станки працюють, якесь обладнання, і ось великий, інтенсивності великої шум також може дати приступ мігрені. Якщо мігрень застала зненацька і, як мовиться, не в тому місці, найкращий вихід – це усамітнитись у темній кімнаті. Відгородіть себе від різких звуків і запахів. Постарайтеся заснути. Глибокий сон – найкращі ліки від головного болю. Хтось прийшов у гості на день народження. Його відкрили тільки двері, і в коридорі приємні запахи. Тобто людини, у якої, яка хворіє мігреню, деколи запахи вже можуть спровокувати появу самого приступу. Але всі сіли за стіл, гарним жінкам налили червоного вина, вони задоволенням його випили, а потім закусили сиром плавленим. Комусь сподобалося маринований оселедець, але пройшов час, і знову оці продукти визвуть приступ мігрені. Але проходить час, весела компанія, і приступили до чого? Одні люблять шоколад, другі люблять цитрусові, особливо жінки. І вони всі повинні пам'ятати, і чоловіки, і жінки, що все те, що я перечислив, воно визиває приступ мігрені. Тобто ці продукти бажано забрати із свого харчування, тому що є ризик. Діти, які страждають від головного болю, також дуже чутливі до багатьох запахів. Зокрема, цигарок, парів бензину, фарб, парфумів, одеколону, ароматичних речовин, що додаються до миючих засобів. Що ще залежить від людини? Гормональні препарати. Зараз куди не подивишся, у моді гормональні препарати. Особливо серед молодих жінок, які по певних днях п'ють оті пігулки. Вони в першу чергу визивають, провокують появу мігрені. Агресивне середовище проживання, штучна їжа і чого гріха таїти, безпечність та байдуже ставлення до власного здоров'я і самопочуття не роблять людей здоровішими. І розплачується наша голова. Візьмемо харчові продукти. Ви знаєте, чому наша ковбаса, яка має червоний вид, чому вона також може давати приступ мігрені? Секрет фірми дуже простенький. Усі ковбаси, які мають гарний, яскравий червоний вид, вони готуються, коптяться і так далі, з добавкою нітросполук. І ось ці нітросполуки після доброї вечері кажуть, що от на рану мені так болить голова. Да болить голова, можливо, не від того червоного вина, а то, що нітросполуки ці дали приступ мігрені. І ось такі пацієнти, які часто люблять гарну червону ковбасу, зверніть увагу, домашня чорна, а останні червоні. І якщо проходить час і дуже часто люблять цю червону ковбасу різних сортів червону, то в організмі виникає привикання до нітропрепарату. І якщо, не дай Бог, проходить якісь десятки років і виникає приступ стенокардії, то ось ми знаємо з клініки, що дали нітрогліцерин під язик, а ефекту немає. Чому немає? Організм не може відрізнити, що це препарат медичний, а це, вибачте, технічний в ковбасі. У давнину наші предки, не маючи ефективних ліків, сповна використовували простий і доступний метод – теплу грілку до ніг. І не вони одні. У багатьох азійських країнах подібна процедура стала національною традицією. Англійські ескулапи ще понад 3 століття тому рятували хворих масажем голови. Мігрень – це не досить простенька річ. Є дуже багато видів мігрені,
І от, наприклад, відмічено, що мігрень з лівобічними нападами, вона частіше характерна для появи у вечірній час. Для неї характерна більше блювота. І вони часто кажуть, мене ліва сторона дуже болить. І особливо вечором. І тоді не тільки блювота, а навіть відмічається набряк обличчя. Подібних захворювань з появою сильної головної болі, на жаль, є багато. І компетенція спеціаліста розібратись, розрізнити і вирішити питання, щоб цього не повторювалось. Мігрень жартома називають хворобою-барометром. Помічено, що люди з таким діагнозом можуть передбачати погоду. Їх ранковий головний біль – 100% гарантія блакитного неба і сонячного дня після тижня дощів. Вінок, у якому вплетено 12 квітів, є своєрідним оберегом українців. Здавна його сприймали не просто як прикрасу, а вважали знахарем душі, що має чарівну силу, знімає біль і силу береже. Чорнобривці – неодмінний атрибут і вінків, і символів нашого народу. Важко знайти садибу, де би не росли ці чарівні квіти. Скільки віршів, пісень присвячено їм, стільки традицій і донині бережуть пам'ять поколінь. Бабусі у селах і зараз кладуть у першу купіль дитини духмяні квіти, хлопчикові – любисток, аби довго жив, і чорнобривці, щоб був чорнобривим, а дівчині – любисток, ромашку та калину, аби рум'яною була красивою і коханою. Чорнобривці з успіхом застосовуються і в народній медицині для лікування багатьох хвороб. А якщо ви обсадите ними свою городину, кращого санітара вам не знайти. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. І на завершення програми, як не згадати відомий англійський афоризм. Якщо не допомагають лікарі, нехай лікарями стануть три речі. Гарний настрій, спокій і помірна дієта. Живіть без болю. До побачення.